цьому завданні необхідно розв'язати дану нерівність. Оцінимо її ліву частину та праву частину. В лівій частині в нас корінь, а значення арифметичного квадратного кореня завжди невід'ємне, то це означає, що ліва частина в нас більше рівна нуля. І нам необхідно знайти такий х, для яких ліва частина буде меншим рівним нуля. Але оскільки в лівій частині в нас корінь, менше нулю він бути не може, отже він може бути лише рівним нулю. Тому прирівнюємо ліву частину до нуля. Отримуємо х мінус 1 під коренем дорівнює нулю. Підносимо ліву і праву частину до квадрату. Отримуємо х мінус 1 дорівнює нулю. Виражаємо х. Х дорівнює 1. Таким чином, дана нерівність виконується лише при х дорівнює 1. Завдання вирішено.